З 2 по 23 червня в Україні пройде зовнішнє незалежне оцінювання для вступу до вищих навчальних закладів. Перший тест розпочався об 11 годині ранку. Абітурієнти складали українську мову. У Борисполі три пункти тестування – 6 та 8 школи і гімназія «Перспектива». Ми завітали до 6 школи. Як і на всіх пунктах, тут виконуються всі вимоги для дотримання порядку. Біля школи – охорона. Сторонніх до будівлі, де приходить ЗНО, не пускають. Абітурієнтам, які зареєструвалися ще до березня цього року, на тести треба було взяти паспорт та сертифікат. Дмитро щойно вийшов із школи. Його сестра сьогодні здає тести. За неї дуже хвилююсь, переживаю за неї. Я бажаю їй успіху здати тестування. Як сестру звати? Наташа. Скажи, як вона себе взагалі почуває? Вона настраювалась дуже довго, вчилася, тренувалася. Думаю, все в неї вийде. Об 11 годині двері школи зачинили. Тих, хто запізнився до аудиторії, не пускають. Цей хлопчина закінчив школу ще в минулому році. Тоді на тестах він не добрав 4 бали, а сьогодні прийшов запізно. Трохи не встиг і так от вийшло. Запізнився, так? Да? Так. А ще які в тебе документи, що там потрібно? Ну, мені охоронець сказав, що ще сертифікат треба. Ну, я не знаю, мені сертифікати не давали. А ще якийсь шанс є здати ЗНО, якщо не сьогодні? Ну, з мовою вже пролітаю 100%. А ти хотів поступати в цьому році? Так. Да. Телеканал «Бориспіль» бажає успіхів абітурієнтам. Катерина Некреча, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».